багато говоримо про те, що європейська інтеграція є основою внутрішньої політики або складовою внутрішньої політики України. Насправді, ще багато зробити, ще треба зробити декілька кроків для того, щоб європейська інтеграція стала дійсно основою законотворчого процесу. І рік після ратифікації угоди українським парламентом показав, що недостатньо того, щоб лише уряд України приймав програмні процедурні документи в цій сфері, а потрібні надійні механізми саме в законотворчому процесі. Я назву декілька фактів, які це підтверджують. Сьогодні в українському парламенті розглядається 2350 законопроєктів. З них впродовж цього року президентом України розглянуто і підписано 264 закони, фактично. Таким чином, ефективність роботи складає 11%. Що стосується якості законотворчого процесу? 90% законопроєктів, які подаються до парламенту, вони стосуються внесення змін до чинного законодавства. Тобто закони приймаються для того, щоб через 3-5 років змінити їх суть. Це в жодному разі не відповідає європейській практиці. З тих 2350 законопроєктів, 1000 стосується вирішення економічних і галузевих питань. Це пільги, дотації, інші питання, які стосуються економічного і соціального розвитку. 250 законопроєктів стосуються внесення змін до Податкового кодексу. 150 законопроєктів стосуються змін до Бюджетного кодексу. В цих умовах, на жаль, ті законопроєкти, які будуть стосуватися виконання саме угоди про асоціацію, вони так само ризикують натрапити на зміни, на принципові доповнення через 2-3-5 років. Входячи з цього, нам необхідно запровадити змінювати підходи законотворчої діяльності і визначатися з цим на основі європейського досвіду. Парламентська експертна група за 3 місяці підготувала 180 висновків до законопроєктів. І я хочу звернути вашу увагу окремо. Лише 10% законопроєктів, документів, пояснювальних записок, які стосуються законопроєктів, лише 10% посилаються в тій чи іншій мірі на законодавство Європейського Союзу. Тобто 10% ефективність роботи вищого законодавчого органу і 10% питома вага порядку денного євроінтеграції в законотворчому процесі. Це цифри, які нас мушують замислитися і реагувати відповідним чином. Крім того, парламентська експертна група підготувала перелік урядових законопроєктів на основі тих планів, які уряд схвалив. Це перелік складається з більше 70 законопроєктів на цей рік, 2015, і такої же цифри на 2016 рік. Ми будемо моніторити подання цих законопроєктів, аналізувати їх якість, для того, щоб сприяти створенню цієї основи, євроінтеграційної основи в законотворчому процесі. Зокрема, ми очікуємо внесення від уряду пакету щодо захисту прав інтелектуальної власності. Очікуємо якісних ініціатив демонополізації з ринку електроенергії. На наступних зустрічах ми будемо вас детально інформувати про підсумки цього моніторингу і якість законотворчої роботи. Законопроект 2046а, про який тут йшлося, містить 3 принципові новації. Перша новація – це подання експертного висновку до законопроекту самим розробником. Тобто сам розробник перевіряє якість своєї роботи на відповідність положенням угоди про асоціацію і праву Європейського Союзу. Якщо цього висновку не буде подано разом з законопроєктом, апарат Верховної Ради матиме право не реєструвати цей законопроєкт. Таким чином підвищується якість законотворчої роботи і зменшується кількість законотворчих ініціатив. Друга важлива новація, що висновок профільного комітету буде враховуватись під час другого читання законопроєкту. І він також буде враховуватись при прийнятті рішення про внесення законопроєкту до порядку денного. Всі ці новації ґрунтуються на перевіреному досвіді країн-членів ЄС і країн-кандидатів.
Ці інструменти діють в Республіці Польща, в Балканських країнах, в країнах Балтії. І саме вони сприяють тому, що парламенти цих країн в співпраці з урядом послідовно, планомірно і ефективно виконували угоди про асоціацію, приймали необхідні закони і таким чином наближували перспективу членства. Нам, згідно з угодою про асоціацію, необхідно провести імплементацію 350 актів Європейського Союзу. Країни, які претендують на членство в Європейському Союзі, повинні імплементувати понад 1500 директив. Безумовно, без належних механізмів законотворчої роботи це зробити неможливо.